Точки з роздачі молока почали працювати о 10-й ранку. Люди зібралися в анонсованих місцях у різних мікрорайонах міста. Протягом всього дня працювало 7 пунктів від компанії «Агровіста». Якщо зранку біля машин з молоком спостерігалося значне скупчення людей, то по обіді залишилися невеликі черги. Агрохолдинг планує і надалі підтримувати олександрійців сільськогосподарськими продуктами. Цей складний час компанія «Агровіста» намагається всіма силами допомогти батьківщині, рідному краю. Ми продовжуємо працювати, тому буде борошно, цукор, олія, м'ясо. Особливо складна ситуація на сьогодні з молочними продуктами, тому що зупинилася більшість молокозаводів. На запит міського голови Олександрії компанія «Агровіста» вирішила надати гуманітарну допомогу місту, поставляючи безкоштовне молоко. Воно буде розповсюджуватися по місту волонтерами. Акція триватиме до відновлення поставок. Тримайтеся, ми з вами. Все буде добре.